Хвилиною мовчання вшанували полеглих учасників бойових дій на території інших держав. Анатолій каже, прийшов сьогодні вшанувати усіх воїнів, які брали участь у війні в Афгані. Твоєрідний брат загинув в Афганістані, молодий козак, 19 років. Можливо, і неправильні війні, але вони виконували наказ тодішнього керівництва. І правильно на пам'ятнику написано, пам'ятнику афганцям, помиляються правителі, а страждають прості люди. Сергій Карлащук також разом із своїми побратимами прийшов віддати шану воїнам. Це є пам'ять, шанобливе ставлення до військовослужбовців, наших побратимів, українців. Зіновій Дзюба каже, служив в Афганістані 2 роки. Ми забути не можемо, не будемо забути своїх друзів, товаришів, не можемо забути сім'ї, які втратили там своїх дітей, чоловіків, рідних, близьких, знайомих. Тому ми тут. Ми черговий раз нагадуємо, що ми є дуже мирні люди і ми тільки за справедливість, за правду і завжди за мир. Тому що, щоб не було, чи одна війна, чи друга, це є дуже погано. Нагадаю, у збройному конфлікті в Афганістані взяли участь понад 2000 хмельничан. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.